Тоді зміцнив стосунки з Христом, але все рівно це як жити, для чого я живу. Потім, коли прочитав життєрис святого Домініка, воно мені отак, о, це моє. Так як вже третій рік єпископ і домініканський хабіт в основному вдягаю, коли приїжджаю до братів, і приналежу до ордену, але вже третій рік виконую служіння єпископа в церкві в Україні. Але згадуючи те, як я вступив до домініканців, пам'ятаю, що одним з таких суттєвих моментів було це, я шукав відповіді, для чого жити і як жити. В 93-му році я пережив таке навернення, і це було пов'язане теж, Радянський Союз розпався. Вільна Україна настала, але я, як молодий хлопець, 19-річний, зносив собі велике запитання, як жити, для чого я живу. Тоді зміцнив стосунки з Христом, але все рівно це як жити, для чого я живу, воно в мені дуже сильно було. А потім, коли прочитав життєрис святого Домініка, воно мені отак, о, це моє. Тому що Домінік властиво був зосереджений на тому, щоб допомогти людям знайти істину тим, які розгублені, тим, які загублені, властиво орден проповідників. Ти мені став близьким, є моїм, тому що ми зосереджуємося на тому, щоб допомогти людям розібратися. В сучасному світі цей орден надалі актуальний, особливо в цьому важкому часі війни, тому що ми носимо в серці питання, а як далі, а як жити, а де істина, а де правда. Тому оця харизма, цей дар домініканців розпізнавати, пізнавати, називати і допомагати людям назвати цю істину, це сильна сторона цього ордену. І я вдячний Богові за те, що стільки років в ньому прожив.